Для ЗСУ через мистецтво. Дніпро вже втретє пішов в арт-наступ. Проте цього разу до картин додалися й книжки. 6 тисяч підручників та понад 200 полотен відвідувачі могли придбати за донат. А зібрані кошти організатори передадуть на допомогу військовим. Як пройшов благодійний вернісаж – дивіться далі. Тисячі книг, сотні картин, хендмейд та майстер-класи – усе це поєдналося на черговому арт-наступі у Дніпрі. Прихильникам мистецтва було чим дивуватися. Цього разу, окрім робіт художників, організатори розгорнули просто неба і книжкову толоку. На сьогоднішній буктовуці працює три локації. Це дитяча зона «Майстерня чудес», це продаж книжок «Літературна крамничка» і це доросла зона, де будуть представлені автограф-сесії наших місцевих письменників. Книжкова локація розгорнулася у парку Шевченка. Тут більш ніж 6 тисяч книжок. Художні твори, посібники, довідники, українська та іноземна література. А для поціновувачів художнього мистецтва підготували картини та вироби ужиткового мистецтва. Все це добро традиційно розмістили в пішохідній зоні вулиці Яворницького. У нас цього разу локація збірна. Ми маємо роботи і професійних художників, і аматорів, і вихованців художніх шкіл. І на відміну від минулого разу, у нас на локації цього разу дуже багато хендмейду. До благодійного вернісажу долучилися митці не тільки Дніпропетровщини, але й Київщини, Харківщини, Херсонщини та Одещини. Правила, як і раніше, незмінні. Сподобалася робота або ж книга – донатьте та забирайте. Це вже третій арт-наступ, як кажуть, вже третя фаза військового. Протистояння, так теж ми мобілізували всі наші творчі ресурси для того, щоб допомогти Збройним силам України. А ці кошти, які ми отримуємо, вони будуть націлені на підтримку Збройних сил України. Протягом усього арт-наступу працювали розважальні зони. Для дітей – майстер-класи. Бажаючі малювали на тілі патріотичний аквагрим, робили зачіски, а також працювала зона з настільними іграми. Окрім цього, настрій відвідувачам підіймала музика. Звідусіль лунали українські пісні. Загалом за третій арт-наступ вдалося зібрати понад 300 тисяч гривень. Дар'я Пшенишин, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».